У цій майстерні не буває тихо. Шум наждачного паперу, лобзиків і інших інструментів. Тут руками дітей створюються такі прекрасні різноманітні дерев'яні мініатюри. Гурток військово-історичної мініатюри працює вже 5 років. За цей час тут народилися сотні виробів, фігури військових, козаків. Є шахи у вигляді солдат французької та російської армії часів війни 1812 року і навіть Наполеон та Кутузов. Військова техніка, зброя – такий напрямок роботи гуртка, розповідає його керівник, пов'язаний з його особистим минулим. Я сам був серед'єдний воєнрук, от, між прочим, автомініатюра, оце я такий був. В школі преподавал капитан запаса, уже в отставке. Лет 5 назад решил попробовать. В интернет залез, посмотрел. Да я попробую. И понравилось. Побачивши роботи майстра, представники будинку творчості запросили Валерія до гуртка. Сьогодні його відвідують 10 учасників. Це школярі різного віку. У мене був найкращий друг, і він мені сказав, хоч сходи подивися, як я роблю. І я теж захотів зробити це ж своїми руками. Чоловічий колектив розбавила Аліна. Дівчина відвідує гурток вже 4 місяці. Прийти сюди їй порадив друг. Каже, вже встигла багато чому навчитися. Я вже навчилась випилювати, навчилась красити. І чистить. І зробила я за це время 4 солдатика і шкатулку. Поряд з новачками працюють і досвідчені учні. 13-річний Денис змайстрував козака і дерев'яного солдата. Нині працює над створенням автомобіля. Вже зробив кузов і кабіну. Зізнається, робити автівку доволі складно. Перечистиш, там, тоді треба заново робити. Або там криво виплюєш. У роботі учасники гуртка використовують фанеру, дерево. Аби мініатюри набули потрібної форми, зверху наклеюється картон. Найважче випилювати дрібні деталі. А дітям, зізнається керівник гуртка, часом не вистачає посидючості і уваги. Та все ж спільними зусиллями народжуються цікаві ідеї і роботи. Одна із останніх – ця дерев'яна мініатюра операційної. Операцію зробили, думав. Как-то отблагодарить надо этого хирурга. Но опять же военная направленность, поэтому это военный госпиталь. Вот если вы обратили внимание, он брюки военные и лампасы, то есть офицеры. Без трёх офицеров, военный госпиталь. Тут було створено більше 400 різноманітних мініатюр. Частина робіт знаходиться у місцевому музеї. Якісь були продано, декілька навіть представлені на різних конкурсах. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5.